Минає 175 років від дня народження галицького педагога, історика, просвітника і подвижника другої половини 19 століття Юліана Цилевича. Він народився у нинішній Павлівці Тиснинецького району в родині греко-католицького священника. За плечима цього видатного діяча Львівська духовна семінарія та університет, студії у Відні, а потім викладацька робота у Львові та Станіславі. Про Юліана Цилевича як історика та громадського діяча говорили на науковій конференції в Прикарпатській національному університеті. Дуже прикро, що Юліан Цилевич ще мало відомий для загалу Прикарпаття та України. Багато івано-франківців та мешканців області навіть не знають, на честь кого названі окремі вулиці, міст та сіл нашого краю. А виявляється, це досить потужна особистість кінця 19 століття. Наприклад, за життя вченого вийшов у світ, упорядкований ним, перший том, присвячений українському письменству. Тут зібрані літературознавчі матеріали про творчість Грушевського, Коницького, Шевченка, Колеси та Барвінського. Потім другий том, у якому зазначено пам'яті доктора Уляна Целевича. На науковій конференції до Івано-Франківська з'їхалися понад 30 дослідників творчості Целевича. Здебільшого це західноукраїнські вчені Тернопільської, Львівської та нашої областей. За час свого дослідження він присвятив цьому кілька років, так, свого життя. І він перший, хто видав окрему книжку про скит, ось вона, 1887 року, це вже перевидання, звичайно, але от так воно виглядало, це 130 сторінок. Так. І він опублікував 70 документів до історії. Тобто він перейшов як справжній науковець стосовно вивчення і археографії цієї пам'ятки, цього видатного феномену, яким є, без сумніву, Великий скит. Історичні дослідження Юліана Цилевича, без сумніву, можна назвати і краєзнавчими. Бо, наприклад, праця «Дещо про Львів» перед сотовими роками і про триразовий приїзд Йосифа II до того міста мають історичне і краєзнавче значення. Він один із перших дослідників опришківського руху. Як педагог, професор Станіславської спочатку гімназії, потім Львівської гімназії, вніс значний вклад у розвиток власне краєзнавства, оскільки він мав спеціальний курс як додатковий історії рідного краю, і пізніше написав підручник спеціально для цього курсу. І особливо багата його палітра творчості як громадського діяча, адже він був одним із керівників просвіти в свій час. У своїй творчості Юліан Цилевич присвятив багато праць та досліджень опришівському та козацькому рухам на Прикарпатті. Виявляється, цей знаменитий на землях причетний до дослідництва національно-визвольного руху на Україні, ролі народовське товариств у формуванні національної самосвідомості українських правників в Галичині та вивченню археологічних джерел нашого краю. Він війшов в історію, наголошую ще раз, як насамперед один із перших народовських істориків, який став одним із передвісників пізніше появи наукової школи Михайла Грушевського, який приїхав сюди в Галичину і опирався на досягнення своїх попередників, насамперед таких, як Юліан Цилевич.